знає, що таке талант. Член журі, вчитель фізичної культури Віталій Мирославович Водна. Вона готова підтримати кожного, але на підтримку та заохочення отримують лише найкращі. Член журі Наталя Богданівна Вецал. Шукати та розкривати співочі таланти – це її покликання. Член журі Надія Васильівна Зарічна. Нашим хоробрим воїнам, учасникам АТО, шануємо хвилиною мовчання тих, хто віддав свою честь за нашу Україну. Оцінюватимуться за трьохбальною системою у трьох конкурсах. Отож, перший конкурс – представлення класу та його представлення. Другий конкурс – ми маємо таланти. І нарешті завершальний конкурс – ми вам покажемо вашу країну. Отож, починаємо! Сьогодні ми знайомимо вас із своїм класом. Оскільки учні 8 класу вбилися у дружню родину старшокласників і приймають участь у шкільних вечорах, тож хочемо запрезентувати нас. Знайомтесь, це наш 8 А-клас. Це наш донецький бандерівець Діма. Тут є дуже багато, найцікавіше своє області, перше місце, часто. Thank you.
можливо, ти маєш рацію. Але ж ми 9 А і це все сказано. Отож, уявіть. Схоже, що бачили на цій лекції більше, ніж самі учні, ведуть до загадкової школи номер 1. Про неї ходить багато легенд, міфів та переказів. Звичайно, приходимо до школи, звичайно, кидаємо додому привіт. Звичайно, ділимося новинами, проблемами, даємо поради. На уроках ми всі об'єднані одним враженням – одержати відзнання, закріпити раніше на путі. Мабуть, саме ця спільна мета керує нашим бажанням допомогти один одному. Дякуємо. Оцінки для 8 Б класу. 2-1-1-1. Дякуємо. Просимо оцінити 8 Б клас. 2-1-1-1. Дякуємо. Ваші бали для 8 Г класу. 2-1-2-2. Дякуємо. Оцінки для 9 А класу. 3-3-3-3. Дякуємо. Ваш вибір для 9 Б класу. 3-3-3-3. Дякуємо. Просимо оцінити 9 Б клас. 1-1-2-1. Дякуємо. Оцінки для 10 А класу. 3-3-3-2. Дякуємо. Ваші бали для 10 Б класу. 2-2-2-1. Скільки можна? Thank you.
ділили планети. Що правило збирати? Чому він зураз? Чому всі зброї до мене прийшов? Ти в мене стріляв і щиро сміявся. Ти радів, коли лилась в мене кров. Детального аналізу. Попри те все,
Результати сьогоднішнього конкурсу будуть оголошені. І так. Thank you.